Їдкий дим та полум'я на кілька метрів. У спальному районі Дніпра згорів магазин. Інцидент трапився вночі 5 травня. Повідомлення про загоряння надійшло до рятувальників близько 2 ночі. За попередніми даними, займання виникло всередині одноповерхового магазину з продажу одягу та непродовольчих товарів. На місце події одразу приїхали кілька загонів вогнеборців. І хоч на дорогу їм знадобилися лічені хвилини, будівлю за цей час повністю охопило полум'я. Буквально за секунди з магазину зникла обшивка і завалився дах. Не дивлячись на стрімке поширення вогню, приборкати пожежу вдалося за півгодини. Для цього задіяли 13 чоловік особового складу та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Чатувала на місці події і карета швидкої. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Вогонь пошкодив майно на площі понад 450 квадратних метрів. Згорів, зокрема, товар, одяг та непродовольчі речі. А від внутрішньої обшивки будівлі залишилося лише згарище. Причини інциденту наразі встановлюються.